За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку ворог один раз із мінометів порушив режим тиші. На Донецьку ділянку лінії розмежування припало 9 провокацій. У 4 випадках російсько-окупаційні війська стосували заборонене озброєння. Від початку поточної доби станом на 12.00 ворог вже 8 разів порушив режим припинення вогню. У 7 випадках збройні формування Російської Федерації використовували заборонене важке озброєння, випустивши при цьому 18 мін 120-го та 33 міни 82-го калібрів. На Донецькому напрямку ворог випустив 10 мін 120-го калібру по позиціям українських захисників неподалік Красногорівки, а зі 82-мм міномету, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по українським захисникам неподалік Павлополя. Також окупаційні війська обстріляли з міномету 82-го калібру оборонців Лебединського, випустивши при цьому 13 мін. Крім того, з ручного протитанкового гранатомету ворог обстріляв наші позиції в районі Новотроїнського. На Луганському напрямку з 120-мм мінометів, станкових протитанкових та автоматичних гранатометів окупаційні війська обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Оріхове та Луганське. Поліція відпустила 23 з 24 затриманих агресивних протестувальників, які блокували у Нових Санжарах в'їзд автобусів з евакуйованими з Ухання українцями та іноземцями. Ще один затриманий учасник протестів наразі перебуває під вартою. В МВС додали, що людей відпустили на період проведення досудового розслідування. Керівник обласної поліції Іван Виговський під час сесії облради заявив, за підсумками сутичок у Нових Санжарах відкрили 5 кримінальних проваджень. Йдеться про звинувачення у груповому порушенні, порушенні громадського порядку, участі у масових заворушеннях, насильницьких діях щодо працівників правоохоронних органів. Станом на ранок 21 лютого ситуація в Нових Санжарах спокійна. Правоохоронці Полтавщини несуть службу в посиленому режимі. Цілодобово на патрулюванні перебувають 200 правоохоронців, як поліцейських, так і військовослужбовців Національної гвардії України. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер виступив на вечорю пам'яті в німецькому місті Ганау. Тут у середу ввечері озброєний чоловік відкрив стрілянину по відвідувачах двох кальянних і убив 9 осіб. Президент назвав подію терактом. В это время здесь, на площади, мы чувствуем, что не одиноки. Мы можем это сказать, зная, что более чем в 50 городах в Германии в то же самое время тысячи и, возможно, десятки тысяч человек вышли на вечера памяти и думают о жертвах в Ханау. Стрільцем виявився 43-річний житель міста на ім'я Тобіас. Він дотримувався радикальних поглядів і перед стрільбою опублікував маніфест, у якому висловив різні теорії змови і расистські погляди. Спочатку він вирушив в один бар у центрі Ганау і розстріляв людей там. Потім автомобілем поїхав в інший заклад за 2,5 кілометри від першого. Поліції вдалося знайти його за номером машини. Коли правоохоронці прибули до чоловіка додому, то виявили там тіла самого нападника і його 72-річної матері. Ймовірно, він застрелив її, а потім наклав на себе руки. Тобто загальна кількість загиблих – 11 осіб. Серед жертв щонайменше 5 людей були мігрантами з Туреччини. Один із тих, що вижив – Мухамед. Його нападник поранив у руку, коли він намагався сховатися за стіною. Чоловік впав на іншого відвідувача бару, а на нього зверху впали ще люди. У парня подо мною була рана в горлі. Я йому об этом сказав. Он ответил: «Брат, я не чувствую языка, я не могу дышать». Я сказал ему, чтобы он читал последнюю молитву. Он стал кричать всем, чтобы те читали молитву, но никто не ответил. Говорили только мы. Потом мужчина убежал. Мы ничего не видели. Тим часом десятки людей зібралися біля Брандербурзьких воріт у Берліні. Вони взялися за руки, щоб проявити солідарність з усіма жертвами стрілянини. Это очень печально, особенно для немецких национальных меньшинств. Сегодня я немного взволнована, не хочу много говорить. Просто очень грустно, что подобное могло произойти в 2020 году. Відомо, що нападник мав ліцензію на зберігання зброї та був членом стрілецького клубу.
На Гаїті посилюється продовольча криза. Селаві Болор виконує на фермах будь-яку роботу, за яку йому може заплатити. Але пропозиції небагато і платять дуже мало. За останній рік він так схуд, що одяг на ньому в буквальному сенсі слова висить. А йому потрібно годувати дружину і 5 дітей. Селаві, як і тисячі інших мешканців Гаїті, постраждав від економічної кризи і політичного хаосу в країні. Если кто-то дает мне разовую работу, я берусь и потом могу купить еды. Ее хватает на 1-2 дня, а иногда по 3 дня еды вообще нет. Когда зарабатываем деньги, то сразу тратим их на еду для детей. Но положение у них очень плохое. Иногда они слишком голодны, чтобы идти в школу. У нас ничего нет. Гаїті – найбідніша країна Америки. Уже багато років місцеві жителі страждають від голоду або недоїдання. А нещодавня посуха завдала ще більше лиха. Північно-західний регіон – один із найвіддаленіших і бідних у Гаїті. Він постраждав найбільше. Многие голодают, потому что иногда мы теряем весь урожай. Если мы его теряем, то нужно все покупать, но у нас нет денег и большую часть времени ходим голодными. Більш ніж половину продовольства країна змушена імпортувати, а інфляція призвела до того, що для багатьох бідних жителів ціни на продукти стали недосяжними. Иногда за целый день ничего не съедаю, и ночью тоже ничего нет. Когда просыпаешься, то понимаешь, что еще один день проведешь без еды. Мы приходим в магазин, чтобы купить в кредит, но мне больше не продают, потому что я еще не отдала прошлые долги. Восени минулого року країну охопили протести через корупцію. Це призвело до закриття багатьох магазинів, а також порушення постачання товарів, зокрема, і гуманітарної допомоги. За даними ООН, з 3 700 000 жителів країни продовольчої допомоги потребує 2 600 000 осіб. Іспанська поліція спільно з Європолом ліквідувала першу із відомих у Європі нелегальну підземну тютюнову фабрику. Її виявили в містечку Монт в Андалусії. Під час операції «Ганібал» також пройшли обшуки в 13 будинках. Тютюнова фабрика розміщувалася під стайною на глибині 4 метрів під землею. Вхід у неї був замаскований. Там могли виробляти до 3 500 сигарет на годину. Також у підземних лабіринтах знайшли плантацію конопель. Правоохоронці затримали 20 осіб, серед них керівники угруповання. Це громадяни Великобританії та Литви. Обидва були в розшуку у своїх країнах за злочини, пов'язані з контрабандою. Это очень профессиональная организованная преступная группировка. Вы видели, что фабрика спрятана под землей. Ее никогда бы не нашли без международного сотрудничества. Поліція вилучила 153 тисячі пачок цигарок, 17,5 тонн тютюну, 20 кілограмів гашишу і 144 кілограми марихуани. Организованные преступные группировки получают огромную прибыль. По их оценкам, одна или две созданные ими фабрики приносили им 625 тысяч евро в неделю. Эти деньги идут на финансирование других сфер преступности и терроризма. Поліція також рятувала 6 громадян України, яких насильно примушувало працювати. Вони жили під землею і ночували в тісному і задушливому приміщенні. За даними аудиторської компанії KPMG, у ЄС незаконно виробляють 46 мільярдів цигарок на рік. Через це економіка Євросоюзу щорічно втрачає 10 мільярдів євро. Масштабне ДТП сталося в Канаді на швидкісному шосе на південь від Монреаля. Як повідомляють місцеві ЗМІ, зіткнулося понад 200 автомобілів. Щонайменше 2 особи загинули, приблизно 70 постраждали. За даними поліції, 9 осіб отримали важкі травми, і ще 60 – легкі. Побиті й покручені машини заполонили трасу номер 15 у передмісті Ла-Прері. За словами міністра транспорту провінції Квебек, аварію спровокувала сильна заметіль. Видимість на дорозі різко знизилася. Відразу після ДТП в обох напрямках була перекрита ділянка шосе завдовжки 10 кілометрів. Наразі рух відновлено. У ресторані японського міста Сімоносекі шеф-кухар готує делікатес із риби фугу. Напівпрозорі шматочки м'яса лягають на блюдо у формі квітки хризантеми. Але до вишуканого оформлення завжди домішується елемент ризику. Риба отруйна. Якщо її неправильно приготувати, людина може навіть померти. Останніми роками в Японії ця традиційна страва втрачає популярність. У 2007 році риби сімейства Голкочареві продали на 45 мільйонів доларів.
а 10 роками пізніше тільки на 30 мільйонів. Втім, любителів фугу залишилося чимало. Рыба фугу очень дорогая, поэтому любопытно попробовать ее на вкус. Блюдо выглядит привлекательно и на самом деле неплохое. Однако багатьох приваблює не стільки смак делікатесу, скільки можливість полоскотати собі нерви. У нее не очень яркий вкус, мясо твердое, вкус едва уловим. В Японії готувати рибу фугу мають право тільки професійні кухарі, які пройшли спеціальне навчання. Скелезуба, отруйні печінка, жовчний міхур, ікра та шкіра. Печінку і ікру вживати заборонено взагалі. Усе інше треба ретельно обробляти. Фугу можна не тільки спробувати в ресторані, але й купити на ринку. Раздувающуюся рыбу готовят профессионалы, дома этого не сделаешь. Они удаляют все ядовитые части рыбы, так что это совершенно безопасно. Попри запобіжні заходи, у Японії щороку десятки людей отруюються цим делікатесом. Частина з них помирає. Втім, ресторани сподіваються, що риба фугу стане продаватися краще під час майбутньої Олімпіади, коли приїде багато іноземців. Ігри в Токіо пройдуть із 24 липня по 9 серпня. Бразильський ветеринар Марія Анжела Панеллі дарує тваринам шанс на друге життя. Вона створює для них індивідуальні протези, щоб ті могли знову бігати, повзати та їсти. Наприклад, зараз Марія допомагає папузі, у якого був пошкоджений дзьоб. Новий створює з полімером. Вже скоро птах зможе за допомогою протеза їсти, лазити по деревах і навіть клюватися. Если животные получают травму, теряют лапу, крыло, клюв, то рассматривается вопрос об их усыплении, чтобы прекратить страдания. Когда мы восстанавливаем им клювы, часть потерянных лап, то дарим им возможность жить нормально и вообще сохранить жизнь. Протезування для людей не новинка в медицині, а ось для тварин цю практику тільки починають створювати. Панеллі каже, що не просто робить тваринам протези, але також допомагає їм пристосуватися до них після операції. Нам очень нравится такая работа. Мы на ней не зарабатываем, поскольку для кого-то животные – это как вещь, которую можно выбросить или уничтожить. Мы хотим реабилитировать их и подарить им достойную жизнь. Это очень сложная и длительная работа. Нужно быть очень внимательным, чтобы получить конечный результат. Ветеринар також допомогла і іншим птахам, робила для них протези лап.